精彩。Напевно, кожен з вас бачив гарні та цікаві фото і відеороботи, які зовсім відрізняються від тої графіки, яку нам пропонують розробники ігор. Їх картинка здається нам яскравішою, насиченішою та, можливо, з загадковим туманом та тощо. Ну і звісно ж, це все можна створити за допомогою спеціальних програм, і однією з таких якраз є програма ReShade. Відповідно, вона є безкоштовною, ну і звісно ж, основною її функцією є покращення графіки. ReShade має безліч параметрів, які можна налаштовувати на свій смак та колір. Ну і звісно ж таки, у різних іграх ReShade буде діяти по-різному. Тут же ми, звісно, нічого вдіяти не зможемо. Ну і власне, я покажу роботу ReShade на прикладі чудової ігри Star Stable Online. Перед початком також скажу, що ReShade у нас працює тільки на Windows. Власникам маків я можу запропонувати G-Shade, який щось типу схожий на ReShade, але я на 100% не впевнена. Знаю тільки, що є можливість завантажувати його на маковські системи. Тож бо, якщо вам цікаво, подивіться на YouTube, є відео по іншим іграм. Але з приводу Star Stable я, чесно кажучи, не впевнена, бо я не є його власником і не знаю, як працює все. Ну і звісно ж, для того, щоб використовувати ReShade, нам потрібно його завантажити. Ну і для цього, звісно, ходімте на офіційний сайт ReShade. Посилання я обов'язково залишу у описі. Ну і звісно ж таки, щоб завантажити наш ReShade, натискаємо Download і нас рухає вниз. І тут ми бачимо два нібито файли для завантаження. Перший я вам не рекомендую завантажувати, адже у грі у нас є трішки помилки, адже хто завантажував раніше по моєму туторіалу, ви пам'ятаєте, що там ReShade у нас після якогось там оновлення просто почав мигати і некоректно працювати. Ось це саме через, так би мовити, це завантаження. Ну і тому, звісно ж, я рекомендую версію, яка знаходиться нижче, вона відповідно не буде мигати, і у вас все буде добре і чудово працювати. Тож бо не бійтесь і завантажуйте. Тут у нас з'являється повідомлення від ReShade про те, що ця збірка ReShade призначена для однокористувальних ігор і не призначається для багатокористувальних. Чесно кажучи, я не зрозуміла, що де як, але в принципі все працює, все гаразд. Тож бо натискаємо ОК і ReShade завантажується. Далі натискаємо Browse та відповідно вибираємо нашу папку з грою, куди вона була раніше завантажена. У мене це диск D, папка з іграми, Star Stable Online, і тут ми обов'язково вибираємо в папочку «Клієнт». І відповідно вибираємо SSO «Клієнт». Ну а потім натискаємо «Далі». Обов'язково вибираємо OpenGL, це стандартно, працює на Star Stable просто чудово. Натискаємо «Далі». І тут нам обов'язково потрібно обрати всі наші ефекти, тож би переконайте, що пташечки стоять скрізь. Ну а після того чекаємо, коли наші ReShade завантажаться. По завершенню завантаження натискаємо Finish і заходимо угору. Якщо завантаження пройшло чудово, у нас в грі з'являється ось таке чорне віконце. Це означає, що наш ReShade чудово завантажений і ми можемо працювати далі з ним. Для того, щоб відкрити віконце відповідних налаштувань ReShade, нам потрібно натиснути кнопочку Home. Якщо вона у вас не працює, я можу запропонувати вам використовувати кнопочки Shift плюс F2, але якщо, звісно ж, і це не допомагає, то вибачте, я не знаю. Тож бо, натиснувши на неї, у нас з'являється ось таке віконце. Це наш робочий простір. І для продовження цього всього рекомендую вам натиснути Skip Tutorial, адже я зараз все вам поясню. Ну а тепер давайте знайомитись з нашим інтерфейсом. Тож бо, перша вкладка Home. Зверху у нас знаходиться поле вибору зображених налаштувань. А якщо бути точнішим, пресетів. Натиснувши на це поле, ми зможемо вибрати заготовлений або скачений пресет. Але до цього ми перейдемо трішки пізніше. Поруч з цим полем у нас знаходиться кнопочка збереження налаштувань, а також плюсик, завдяки якому ми зможемо створювати свій власний пресет. Ну і про це, звісно ж таки, трішки пізніше.
Основну частину інтерфейсу займають різноманітні решейди. Їх тут просто величезна кількість, ну і вони особисто створюють всю красу, яку ми бачимо, використовуючи відповідно ці решейди. Ну і звісно ж, натискання по вибраному полю дає нам можливість увімкнути або відповідно ж вимкнути фільтр або решейд, називайте його як хочете, і так вірно. На нижній лінії розташоване у нас поле пошуку, в якому ми швидко можемо знайти потрібний нам решейд за його назвою. Наприклад, я хочу знайти решейд для туману. Відповідно пишу, знаходжу і вмикаю. Поряд з ним у нас знаходяться сортувальники, відповідно які сортую за абеткою або за тими, що, звісно, у нас увімкнені. Дуже зручна штука і мені вона дуже-дуже сильно подобається. Адже шукати серед цієї кількості решейдів ті увімкнені – це трішки важко. Далі у нас йде нижня частина. У ній знаходиться детальне налаштування усіх обраних решейдів. Тобто ми можемо вибрати відповідний якийсь фільтр і внизу налаштувати його параметри так, як нам потрібно. Цих налаштувань дуже багато і у кожного відповідно свого решейда є там якась відповідна кількість. Тобто ну це просто можна дуже багато говорити, але тим не менше ви не бійтеся, експериментуйте, тицяйте і дізнаєтесь все про все. У самому низу в решейді знаходиться перезавантаження усіх налаштувань. Але зазвичай воно, чесно кажучи, не потрібно, оскільки зміни видно відразу після зміни якихось певних налаштувань. Тому, не знаю, можливо, я щось не розумію, але тим не менше. Так само трішечки вгорі є чудова функція, яка дозволяє нам відкатити налаштування Reshade повністю до нуля. Тому, якщо ви там щось намудрували, хочете це все прибрати, то можна відкотитись до початкового стану дуже легко і просто. Ну а тепер давайте перейдемо до третьої вкладки, яка у нас знаходиться зверху. Це, відповідно, налаштування. В ній знаходяться додаткові налаштування, які нам будуть також корисними. Перше поле відповідає за вибір клавіш показу вікна налаштування Reshade. Раджу вам залишати її такою, якою вона є у вас зараз, щоб не забувати. Вона у всіх має бути стандартною і, звісно ж, її використовують за допомогою клавіші Home. Друге поле нам трішки більше потрібно. Воно відповідає за клавішу увімкнення і вимкнення Reshade. Я завжди ставлю клавішу ту, яка знаходиться під Escape, адже мені так комфортно і, в принципі, непогано. Ну, а ви, звісно ж, можете вибрати будь-яку іншу, яка вам сподобається. Далі є різноманітні клавіші налаштування, там перезавантаження решейду, якісь клавіші переходу решейду, якийсь інший режим і багато всього іншого. Але, чесно кажучи, я їх не чіпаю, тобто, якщо вам цікаво, ви, звісно, можете потицяти і подивитися, ну, взагалі без проблем. Я їх вирішила не чіпати. Ну, а тепер давайте перейдемо до того, як нам все ж таки увімкнути решейд, як їм користуватись, що да як, ну, коротше, поїхали. Ну і припустимо, я хочу обрати якийсь решейд з туманом. І ось у цьому полі я все ж таки вибираю цей адаптивний туман. І відповідно ми бачимо, що у нас взагалі нічого не сталося, тобто не з'явився туман. Але тим не менше, щоб увімкнути все ж таки нашу функцію, потрібно вимкнути ось ці 4 положення. Це для того, відповідно, щоб наш решейд працював коректно. Тим не менше, я ось все вимкнула і вуаля, наш решейд працює, але тим не менше існує ще один спосіб користування решейдом. Він, як на мене, працює трішки краще, адже ми можемо робити з ним багато чого новенького і цікавого. Тож, по-другий спосіб працює з усіма увімкненими налаштуваннями. І тобто, для того, щоб його активувати, все ж таки повертаємось в налаштування і ставимо пташечки. Ну а потім повертаємось до верхніх вкладок і йдемо безпосередньо на другу. Шукаємо другу колоночку і вибираємо третю позицію, ставимо тут пташечку. Трішки в нас дивно виглядає тепер решейд, я знаю. Але тим не менше йдемо в першу вкладочку Home і вибираємо ось тут. І у другому полі ставимо одиничку. Чудово. І наш решейд, вуаля, працює чудово. Мені дуже подобається цей спосіб. Як на мене, він працює трішечки краще, аніж перший. Оскільки у ньому увімкнені усі налаштування, і це, ну, дуже круто, адже
а там це відображення дуже сильно мені подобається. Але цей спосіб, на жаль, підходить тільки людям, у яких сильні комп'ютери, які можуть собі дозволити самі кращі налаштування. Також цей спосіб дає можливість працювати у фоторежимі. Це дійсно дуже круто, адже перший, на жаль, цю можливість нам не дає, тому особисто моя перевага все ж таки другому способу. Також у ній можна змінювати відповідно пресет. Давайте я виберусь, наприклад, такий сонячний. І, в принципі, взагалі без проблем. Мені дуже подобається функціонал. Все так прикольно і комфортно, адже я дуже люблю фотографувати саме з решейдом. І, тобто, ось так. Але єдине, що у цій функції є невеличкий мінус, якщо ви дивитесь уважно на підлогу, то ви помітите таку нібито тінь, яка за нами повторює нібито всі рухи і трішки так дивно виглядає. Але, в принципі, це не на всіх решейдах так, тому чому ні? Ну а тепер я вам покажу базові решейди, які використовують майже всі створювачі цих пресетів, та, ну, особисто я. Вони є такими маленькими, але тим не менше цікавими і необхідними для вас. Так, ну і перший, відповідно, є це адаптивний туман, я його раніше вмикала, тобто ви бачили, що да як. Він у нас так нібито зверху зроблений, але ще є туман у нас Deep Haze, він такий також прикольний. Давайте от виберу трішки жовтенький колір, і зараз я згадаю, чесно кажучи, що тут треба зробити, щоб він працював. Адже я налаштовую його вперше, бо всі мої налаштування скинулось, тобто ось такий він нібито як з землі йде, але мені здається, він начебто як посерединці, але теж ви пам'ятаєте, що ви внизу там все налаштовуєте, як вам подобається все таке. Також дуже важливим решейдом є для тих, хто використовує перший спосіб функціонування решейду, це, так би мовити, якби округлення контурних нерівностей, це ось ця функція, відповідно зараз ми її не побачимо, тому що у нас тут все увімкнено. Тому я ось це все вимикаю. Також переходжу до решейду через Home. І також тут ставлю нолик. І у другій вкладці ось це вимикаю. Тобто, якщо ми побачимо, де ось наш увімкнений решейд, він, так би мовити, трішки округлює наші контури. Звісно, це не сильно видно, але якщо ви трішки коня ближче зроблите, але якщо подивитись на балкончик, то ми бачимо, що він трішки так мигає, і все ж таки він працює. Дуже необхідна штука, якщо ви користуєтесь саме першим решейдом. Наступний ефект обожнюють просто всі. Це ефект нібито як після дощу. Називається він SSR. І якщо ви побачите, дуже гарно це виглядає. Також, якщо ми там налаштуємо туман, це буде ще більш неймовірніше і казково виглядати. І останній решейд, який я так само обожнюю, як і інші, це ADOF. Він дає можливість розмити задній фон і просто насолоджуватись життям, і їздити, і милуватись, і думати, начебто ти в реальному житті. Я, звісно, трішки прибільшую, але тим не менше. Пресети – це заздалегідь збережені решейди, які ми можемо швидко знайти та використовувати у вільному доступі, ну, звісно ж, якщо вони у нас є. Тож би зараз я вам розкажу, як можна робити особисті пресети. Я, наприклад, зробила ось такий гарний червоний, як нібито захід сонця з пленою такою, тож би у мене є ось тут такі решейди. Тож би зберігаємо наш пресет, обов'язково ставимо галочку. Ну і також даєте назву відповідно свого решейду, я назву, нехай там буде арт, так, і нажимаю Enter, і ми бачимо, що пресет зберігся, тож бо все добре, і ми можемо в будь-який момент його швидко знайти і користуватись. Відповідно, в інтернеті є велика кількість цих пресетів, особливо на Ютубі, тож бо ви можете їх пошукати. Вони є як безкоштовні, так і оплатні, але тим не менше, їх дуже легко знайти, пошукати на Ютубі, це взагалі без проблем. Старі мої пресети майже не працюють, адже з оновленням решейду все ж таки трішки з'явилися якісь проблеми, дещо прибрали, дещо додали, і в принципі я вже так трішки відійшла від них.
Особисто я користуюсь решейдами, які я виключила у своїх друзів або знайшла також на Ютубі. Тому якось ось так. Останнім часом мені задають дуже багато запитань з приводу решейда. І частіше за все вони однотипні, і тому у цьому відео я вирішила, що буду розбиратись з цим трішечки більше. Цікаво, скільки разів мене це знову запитають, не подивившись це відео до кінця. Гаразд. Перше запитання. Мій решейд не реагує на кнопку Home. Чесно кажучи, поширене запитання, адже я також з ним боролася, коли в мене був попередній ноутбук. Чесно кажучи, не знаю, як це працює, але тим не менше пишуть, що допомагає клавіша Shift плюс F2. Якщо ви граєте з ноутбука, то також додається Fn. Ще одною комбінацією є Shift плюс Tab. Чесно кажучи, не знаю, не пробувала, але тим не менше, якщо вам це не допомогло, то спробуйте знайти інформацію у інтернеті або у інших блогерів, які розказують про решейд. Куди додавати завантажені пресети? Вважаю, що це питання є актуальним, тож, бо дійсно це важливо знати. Отож, для початку нам потрібно скопіювати наші пресети, потім знайти папку, де в нас завантажена гра. У мене це безпосередньо диск D, папка з іграми, StarStable Online і папка клієнт. Ось саме в неї ви можете завантажувати усі свої пресети, і вони будуть у вас працювати, і ви легко їх зможете знайти. Як зробити так, щоб решейд працював у фоторежимі? Для цього раджу вам використовувати другий спосіб використання решейду. Для цього потрібно у налаштуваннях увімкнути усі галочки у розділі графіка. Потім перейти безпосередньо до меню решейду, відкрити верхню другу вкладку, поставити галочку ось тут, перейти на першу вкладку Home, натиснути сюди і у другому полі поставити одиничку. Все, можете заходити у фоторежим і насолоджуватись життям. У мене немає папки «Клієнт». Ця проблема є розповсюдженою у гравців, які давненько таки не оновлювали свою гру, я маю на увазі з офіційного сайту. Думаю, ваша проблема вирішиться, якщо ви все ж таки видалите свій StarStable, зайдете на офіційний сайт, завантажите її ще раз, та й думаю, усе у вас з'явиться. Чи зможу я завантажити решейд на свій комп'ютер? Актуальні параметри для використання решейду ви зможете подивитись на офіційному сайті. Я вам десь тут так само прикріплю. У мене не працюють решейди, якщо я знімаю з бандикаму. Дуже життєво, адже я так само зіштовхнулася саме з цією проблемою. Безпосередньо бандикам у нас має декілька налаштувань, тож бо ми можемо грати в режимі гри або в режимі захвату нашого екрану. Тож бо з деяких пір бандикам чомусь не захватує решей, тож бо використовуйте саме захват екрану і тоді у вас буде знімати з фільтром, ну тобто самим решейдом. У мене блимає решейд. Актуальна проблема, але тим не менше, яка дуже просто вирішується. Завантажуйте решейд безпосередньо з офіційного сайта та за нижнім файлом. Він не буде блимати 100%. Також дуже багато питань у більшості користувачів – це чому у мене не працює взагалі решейд, у мене немає цієї таблички чорної зверху. Це, на жаль, проблема, яку ніхто не може вирішити, адже це безпосередньо проблема у вашого комп'ютера. Або щось з відеокартою не те, або з чимось іншим, або попросту ваш комп'ютер не підтримує цей решейд. Тож, без приводу цього, бажано звернутися до майстрів, які все ж таки розуміються у цьому і які, можливо, вам допоможуть. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Надіюсь, я вам допомогла з цією проблемою. Решейд – це чудова програма, тож використовуйте її, насолоджуйтесь цією програмою. Ну, а я буду закінчувати. Дякую вам велике за перегляд. З вами була Тигрисько. Бувайте!